Отже, в ефірі Guten Morgen, починаюча зірка Юля Калиновська. Алоха, алоха, друзі, це щось нереальне, день талантів. Ну, Юлечка, скажіть, бо я буду до вас на ви, оскільки ви зірка, я так, телеведучий. Скажіть, будь ласка, як ви прийшли до співу, окрім того, що ви є дуже гарною, дуже доброю телеведучою? Річ у тому, що в 3 роки ми, сусіди, дуже напружено і довго робили ремонти, тому мама казала, Боже, що з цим робити? І я вирішила, що якщо я почну співати, то це буде набагато краще, це заспокоїть моїх сусідів. Вони зрозуміють, що не треба заважати таланту за стінкою, і отак от вуаля. А ще я переспівувала у свій час такий, як він називається, пилисос, який називався «Циклон». Він був дуже гучний, «Циклон» я переспівала і стала «Тайфуном». Ну що ж, побачимо, чи переспіваєш ти «Тайфун» та «Циклон» зараз та усіх наших талантів. Тільки не вмикайте нічого, поки я не стану на цю сцену. Мені так лячно. Це перший виступ із взагалі всіх можливих у прямому ефірі та ще й наживо. Ти готова? Ви готові? Вибачте, будь ласка. Ви готові? Добре. Як жаль, сама себе пожалею. Как жаль, не выйду и поболею. Завтра я снова стану собою. Завтра красивой, сильной и злою. Вот как чужие фотоальбомы могут сказать о многом, о новом. Сказать про тот вернисаж, где ты вдвоем не со мною. Про параллельные жизни за моєю спиною. Мальчик мучачий, пошел бы ты дальше. Ты даже школьный букварь не перескажешь без фальши. Все сказки венского леса, твои походы по клубам. И сколько лжи за все время произвели твои губы. Как жаль, сама себя пожалею. Как жаль, не выйду и поболею. Я снова стану собою. Завтра красивой, сильной и злою. Слава о том, что со мной забыл все на свете. Сдул встречный ветер в твоем кабриолете. И не сложились твои цветы в мои экибаны. Все вышло именно так, как в прошлых дамских романах. Мальчик мучачий, пошел бы ты дальше. Ты даже школьный букварь не перескажешь без фальши. Все сказки венского леса, твои походы по клубам. И сколько лжи за все время произвели твои губы. Мальчик мучачек, мне никакого не сделал. Теперь ты просто мой насморк. Тебя я переболела. Боже, ведь така пісня. Хух, дякую вам, друзі, за те, що вислухали це. А що хочу сказати, що дуже приємно відкривати в тих людях, від котрих не очікуєш, нові таланти. Відкривайте в собі таланти, залишайтеся з першим музичним. Guten Morgen, до зустрічі завтра. І нехай ваша відкривашка ніколи не ламається. Auf Wiedersehen.